Witam na kolejnych zajęciach z nauki tańca. Dzisiaj pomagają mi uczestnicy studia tańca Radość. Hejka, jestem Margo i ja uczestniczę w zespole Radość. Cześć, jestem Filip, jestem uczestnikiem zespołu Radość. Hej wszystkim, mam na imię Angela i uczęszczam do zespołu tańca Radość. Cześć, jestem Makar z zespołu Radość. Cześć, jestem Ola, jestem uczestnicą Radości. Jak zawsze zaczniemy od pracy nad stopami. Pokażę kilka nowych ładów, żeby je rozwijać. Kiedy dziecko stara się wyprostować stopę, nie zawsze stopa idzie na zewnątrz, a obraca się do środka. Żeby się nie obracała, poćwiczymy nowe układy. Na czym one polegają? One polegają na ruchu, w którym nasz duży palec będzie naciskać na mały palec. Mięśnie pod kostką i nad kostką będę pociągnąć stopę w bok. Proszę zobaczyć. O tak, w bok. Noga wyprostowana. Staramy się naciskać dużym palcem na mały. Натискаме. Мішні підчонгаю наші стопи. Натискаме. Тиснім, тиснім. Відчуваємо, як мішні розчонгаюся. І ще раз. Дякую. І зараз спробуємо з музиком. Сядаємо на підлозі. Ноги випростовані. Коляна моцно тримаємо. Пальці завіяємо. Mocno zawijamy i teraz będziemy starać się dużym palcem naciskać na małym, mięśniami bocznymi otwierać stopy w bok. Próbujemy, staramy się, żeby nogi były połączone. Jeszcze staramy się. I jeżeli trudno, to trzymamy rękami. Jeszcze otwieramy. Jeszcze próbujemy, naciskamy, rozciągamy te mięśnie. Wzmocniamy te mięśnie, żeby nóżki trzymali się. I dziękuję bardzo. Kolejny element. Pociągamy nogę w żabkę. Kładziemy ręce na podłodze. Łapiemy palce. Випіхаємо п'янти до пшоду і стараємося випростувати ноги. Випростуємо. Відчуваємо, як мішні розчонгаюся. Єще. І вратаємо ще з повротом. Ноги випростуємо. І повторюємо ще раз. Почонгаємо ноги в жабки. Кладемо ręce на подлозі, лапємо пальці, випіхаємо п'янти до пшоду, ще і випростуємо ноги. Стараємося розчонгати стопи. Ще. Дякую дуже. І ноги випростуємо. Колійний елемент. Сядаємо в жабки. Кладемо праву ренце на подлоке, лапємо праву стопу за пальце і вичонгаємо ноги до пшоду. Ще. І вратаємо ще. Трохи відпочили. І ще почонгаємо ноги в жабку, кладемо праве ренце, лапємо пальце і випростуємо. Ще. І стараємося розчонгувати мішні стопи. Ще. Відчуваємо стопи. І вратаємо ще. Дякую дуже. І так само з ліву ногу. Сядаємо в жабку. Кладемо ліву ручку на підлозі. Лапємо пальці. І так само випростуємо ноги, розчонгаємо ті мішні, ще, і з повротом. Ножки випростовані, і ще раз сядаємо в жабку, кладемо ручки, лапємо пальці, і випростуємо ноги, і стараємося розчонгнути мішні ступ. Ще,
i z powrotem. I dziękuję bardzo. A teraz czas na skok trampolinowy. Na pierwszej lekcji pracowaliśmy nad palcami i mam nadzieję, że one są gotowe do skoku. Na czym polega skok trampolinowy? Podczas skoku trampolinowego odpychamy się tylko stopami i palcami. Kolana cały czas wyprostowane. Proszę zobaczyć. На початку стопи в довольній позиції. Зачинаємо вольно підносячи на пульт пальці, пільнуємо коляна, щоб вони були випростовані. Звінкшаємо темпо, ще, і стараємося відпіхатися вже пальцями. І ще, зачинаємо на пульт пальці, вольно підносячи, швидше, і долучаємо пальці. Дякую. І зараз спробуємо з музиком. Трохи відпочинок, пропоную працю над ринками. Але наперед припомнімо, як виглядає долонь в танцю класичним. Пальці випростовані. Середній іде трохи додолу, але не у гінамику. Дуже палець затача коло в керунки отварте долоні, але не притискаємо його. І ще раз з поворотом. Середній, дужий і затримали. І з поворотом. І ще раз спробуємо. І ще раз. А зараз поволі дуже палець керує ще в сторону середнього до другої костки. Малий палець не притискаємо до четвертого пальця. Поміжу пальцями повітря. Ще раз. Середній, дужий. І керуємо в сторону середнього пальця до другої костки. Поміжу пальцями повітря. І ще раз. Середній, дужий. І пальці такі м'які. Дужий палець керуючи в сторону середнього до другої костки. Поміжу пальцями повітря. Справдзами вшистко. І ще раз. Пальці м'які, поміжу пальцями повітря. Пільнуємо кшталт. І ще раз. Середній, дужий. І м'які пальці. Справдзами вшистко. І дякую барцю. Час начальстона. Мам надію, що вдома танчили ще попередні уклади. А діще до них додамо колейний елемент. Стоїмо в довольній позиції. Присядаємо на пол пальці. І в тим самим часі підносимо праві ноги в бок, так, щоб стопа йшла до пшоду. І з поворотом. Спробуємо з лівої ноги. Пільнуємо пенти і стопи. І з поворотом. І ще раз. Права нога, пенти в бок, лева нога. Цей уклад можна робити по 2 і по 4 рази. Пробуємо права ножка і ліва. Раз, два. І зараз спробуємо по 4. Раз, два, три, чотири і ліва. Раз, два, три, чотири. І спробуємо з музикою.
Dziękuję za współpracę. Do zobaczenia na kolejnych zajęciach.